Доброго ранку. Просить вашої консультації по телефону. Консультації, виїзди на виклики та прийом пацієнтів. Щоденна робота завідувача Ленковецької амбулаторії Шепетівського району, сімейного лікаря Віктора Климчука. Контингент населення – це від нуля і за 100. Повноцінно надаємо допомогу, що людям похилого віку, що кнопочкам, планові огляди проводяться. Проводиться вакцинація дітей і дорослого населення. Віктору Климчуку 34 роки. Лікарем працює понад 10 із них. До роботи в амбулаторії, розповів, повернувся 2 тижні тому з ЗСУ, де був начмедом батальйону. Я знаходився в резерві в складі ТРО 88-го батальйону, який в нас тут знаходиться в Шепетівці. Знаходився зараз, він на виконанні бойових завдань вже. Я там був в складі лікаря їхнього, медика. З початком повномасштабного вторгнення, зразу ж перші години, ми формувалися, збиралися. Думати не було коли. Пригадує, був у Донецькій, Луганській, Сумській і Харківській областях. Звідти має одне фото. Робити більше, каже, не мав ні бажання, ні можливості. Працював із невідкладними станами людей. Це все на автоматизмі вже за роки праці, плюс стандарти надання невідкладної медичної допомоги в Збройних силах. Вони є прописані протоколи, навчаються. Ми навчалися, самі навчали наших бойових медиків для того, щоб було правильно, вчасно і зберегло життя. Віктор Климчук розповів, для нього це був не перший бойовий досвід. На схід України їздить з часів АТО. Виїзд був перший в 16-му році в складі першого добровольчого мобільного шпиталю, який формувався з 14-го року на базі Вінницького університету. В складі їхньої групи їздили ми на ротацію, надавали допомогу як і місцевому населенню, так і військовослужбовцям. Робота під час повномасштабного вторгнення, каже лікар, відрізняється від тієї, що була в АТО. Різниця колосальна. Різниця і полягає в тому, якою зброєю воюємо. І по нас, і ми. В ті роки там в більшості було кульові поранення, осколкових мало. Зараз навпаки. Осколкових дуже багато, та як ворог використовує всі види зброї, що в нього є. І дозволені, і заборонені всім світом. Додому на Хмельниччину, Віктор Климчук говорить, повернувся вимушено через обставини. За потреби, каже, готовий знову піти до війська. Поїхав би. Звичайно, було проблематично. Сім'я не відпускала. Але, думаю, вони мене зрозуміють. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельниччина.